Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на ОНІ «АНТБ». Мене звати Іван Голуб. І сьогодні у нас в гостях голова правління благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко. Добрий вечір. Добрий вечір, Іван. Дякую, що звітали. А говорити ми сьогодні будемо про загострення конфлікту за територію Нагірного Карабаху. Що ж, Богдане, пройшов майже тиждень з моменту, коли тліючий десятиліттями конфлікт між вірменами та азербайджанцями за територію Нагірного Карабаху знову перейшов в активну фазу. Як часто загалом за ці роки там бували зіткнення і чим нинішня ескалація відрізняється від інших? Ви абсолютно праві, відрізняється, очевидно, рівнем ескалації, рівнем застосування зброї, і яке призводить не просто до стрілянини, але й до переміщення, до зміни, скажімо, території, які контролюються тією чи іншою стороною. Хоча він ніколи не згасав постійно, і через розмежувальні лінії відбувалися обміни і снайперськими пострілами, і з більш серйозною зброєю. Все це було, але ось уже кільканадцять років ми не спостерігали зміни розподільчих ліній. І на сьогодні Збройні сили Азербайджану здійснили операцію, в результаті якої вони звільнили кілька сіл. Угу. Тобто вже якісь суви в бік більш палкої, так би мовити, ескалації? Тобто більша інтенсивність застосування, яка призводить уже фактично до певних змін територій, які контролюються тією чи іншою стороною. Але тут, до речі, треба відразу сказати, що Збройні сили Азербайджану визволили села, які розташовані поза Нагірним Карабахом. Це теж одна з особливостей конфлікту. Ми тепер, до речі, спостерігаємо подібні речі і у нас на Донбасі, коли в рамках загасання конфлікту, коли сторони переходять до такої позиційної окопної війни, малорухомої, з'являється необхідність у тієї чи іншої сторони покращити свою тактичну позицію. Скажімо, відійти трохи, або навпаки просунутися трошки вперед, зайняти якусь висоту, яка більш вигідна з точки зору, скажімо, військової науки чи контролю за полем боя. І ось в результаті цього Вірменія опинилася окупаційні війська на території Нагірного Карабаху опинилися далеко в деяких місцях за адміністративними межами Нагірного Карабаху. І Азербайджан в даному випадку вчинив, як на мене, достатньо мудро, насправді демонструючи у відповідь на провокації з боку Вірменії свою військову потугу. Азербайджан зовсім не втрутився на територію Нагірного Карабаху, натомість звільнив кілька сіл, про що вже говорилося, поза рамками Нагірного Карабаху, але які є, звичайно, територією, суверенною територією Азербайджану. Відразу ж після початку загострення карабаського конфлікту деякі експерти почали шукати турецький, російський або американський слід в тому, що відбувається. Ви розділяєте таку думку, мовляв, шукає кому вигідно? Якщо говорити про якісь там теорії змови, так або якщо так менш серйозно поставитись до цієї теми, то давайте знайдемо спочатку певну подібність із конфліктом на сході України. От ви знаєте, міжнародний формат, який займається врегулюванням нагірно-карабаської проблеми, називається Мінська група. От в цьому велика подібність, і очевидно, з цим пов'язана присутність великих гравців. Але насправді, звичайно, за цим конфліктом стоять інтереси і інших держав. Разом з тим, якщо ми говоримо про Туреччину, треба спочатку перед тим, як когось звинувачувати або підозрювати у провокаціях або підбурюванню до війни, треба подивитися на інтереси країн. Ось Туреччина, яка в останні десятиліття дуже активно розвивається, намагається створити навколо свого кордону певний простір безпеки і простір розвитку бізнесу. Причому не звичайної торгівлі, але в даному випадку Кавказ важливий для Туреччини як зона транзиту енергоносіїв, яку перш за все зростають постійно з огляду на ріст економіки внутрішньої турецької потреби в енергоносіях, у газі, в нафті. По-друге, Туреччина намагається відігравати роль основного європейського хабу постачання енергоносіїв і намагається якомога більше маршрутів замкнути на свою територію. І, звичайно, для неї абсолютно невигідно продовження або ескалація будь-яких конфліктів на Кавказі, оскільки такі конфлікти створюють загрозу безпеці, стабільності, транзиту енергоносіїв або навіть реалізації певних проєктів по спорудженню нафто- чи газопроводів. Правильно я розумію, що Туреччина – це найближчий партнер Азербайджану якраз в транзиті?
Ну, не в транзиті, хоча багато проєктів реалізуються спільно. Треба говорити про більше. Це дуже близькі держави. Вони близькі історично, вони, головне, близькі в культурному, в етнічному плані. Азербайджанці є тюркським народом. Мова, відповідно, належить до тюркської групи. І через те, ну, для Вірменії, перепрошую, для Туреччини, вірменсько-азербайджанський конфлікт, ну, не є щось таке, де можна залишатися осторонь. Звичайно, симпатії, в тому числі історичні, і симпатії, оці, які породжені етнічною, релігійною спорідненістю, мовною спорідненістю, вони, звичайно, на боці Азербайджану. Тоді виникає таке запитання, чи можливо у цьому регіоні більш глобальне військове протистояння, зважаючи, що Росія – союзник Вірменії по ОДКБ, а Туреччина – член НАТО і ось партнер і близький народ до Азербайджану? Ну, виключити цього неможливо, хоча не видно будь-яких приготувань з боку НАТО до ескалації цього конфлікту, або, ну, скажімо так, немає жодних підстав і фактів, які би дозволяли говорити про роль НАТО в цьому конфлікті, зокрема, щодо його ескалації. Скажімо, НАТО, навпаки, було останнім часом серйозно занепокоєно, що активна політика Туреччини в Сирії, зокрема, її абсолютно чітка позиція щодо захисту свого повітряного простору від вторгнення, мирного вторгнення російської військової авіації, що це може спричинити великий конфлікт між Росією і Туреччиною як державою НАТО, що, звичайно, покладатиме відповідальність на країни НАТО. Через те ми були свідками абсолютно чіткої політичної лінії лідерів основних країн НАТО, які стримували Туреччину, не підбурювали і не підштовхували, і немає ніяких підстав говорити, що ця позиція буде однією в Сирії, де Туреччину стримували, і буде зовсім іншою в Нагірному Карабасі, де Туреччину будуть підтримувати, якщо раптом вона захоче підбурювати Азербайджан до більш активних дій. Ні, я б не шукав би у нинішньому загостренні ролі Туреччини. Я б не, скажімо, не називав би її провокатором. Навпаки, я б шукав би і більше зосередився на ролі Російської Федерації. Тобто це скоріше провокація з боку Росії? Звичайно, Росія має, ви правильно зауважили, величезні, ну, перш за все, ті ж самі проекти, які цікавлять Туреччину, постачання каспійських енергоносіїв або постачання енергоносіїв через Каспійський регіон, так само цікавлять і Росію, але в протилежному плані Росія би не хотіла їх реалізації, оскільки Росія всіляко бореться з появою альтернативи її енергоносіям на європейських або світових ринках. І таким чином складається враження, що Нагірно-Карабахський конфлікт, конфлікти, спровоковані Росією конфлікти і збройна агресія проти Грузії, якраз от багато в чому і пов'язані. В тому числі, можливо, і окупація Криму – одна з причин, чому це було зроблено. Це, ну, скажімо, збільшити свій власний контроль над регіоном, над тими територіями, які, через які пролягають, або поруч з якими пролягають великі маршрути або великі проекти енергетичні світові. Звичайно, весь цей час Вірменія не була би здатною підтримувати армію Нагорного Карабаху і не була би здатна протистояти збройним силам Азербайджану, ну, просто враховуючи демографічну диспропорцію. Азербайджан чисельніше, більша країна, більша за площею, економічно більш розвинена за рахунок того, що має своє енергоносії, тобто має більше джерел поповнення бюджету, отже, більше можливостей розвивати збройні сили, спеціальні сили і так далі. І Вірменія би не могла протистояти Азербайджану без, ну, не просто сильної, помітної, а вирішальної військової оборонної підтримки, яку надає Російська Федерація. Але складність у тому, що останній час Росія вела дуже складну подвійну гру і озброювала не лише Вірменію, але і Азербайджан. І на якомусь етапі складається враження, азербайджанський лідер повірив у те, що Росія таким чином дає сигнали щодо готовності сприяти у вирішенні Нагірно-Карабахської кризи або конфлікту. Ну, але, звичайно, мабуть, уже на сьогодні на цій планеті є мало інших народів, які краще би за українців розуміли ціну російським обіцянкам або російської політики. Це не більше, ніж ширма, яка використовується для того, щоб от створити кращі плацдарми для перешкоджання реалізації певних проєктів енергетичних, військових, оборонних іншими державами. Отже, я би, говорячи про роль третіх держав у цьому конфлікті, передовсім і, можливо, і винятково говорив би про роль Російської Федерації як підбурюючого провокативного
фактор. Ну що ж, окрім впливу інших гравців, з останніх подій можна здогадати, що і сторони самі не доходять домовленості. Ось напередодні загострення ситуації керівництво Азербайджану та Вірменії взяло участь в ядерному саміті в США, і між президентами цих країн попередньо було заявлено зустріч, яка не відбулася. Дехто з експертів висловив припущення, що переговори могли йти про виконання деяких умов якраз на конфліктному кордоні. Відведення снайперів з лінії зіткнення, збільшення числа спостерігачів ОБСЄ і таке інше. Тож, чи слід вважати, що оцю нову хвилю ескалації підтвердженням факту того, що сторони поки що не готові домовлятися? Ну, це очевидно. Якщо сторони воюють, то вони ставлять на збройні сили, на силу, як спосіб вирішення конфлікту. І не вважають, скажімо, ну, принаймні на цьому етапі, що переговори, дипломатія може призвести до якихось результатів. Тим більше, я ще раз кажу, згадаю вам це ім'я Мінська група, тобто це міжнародний формат, який ось уже понад два десятиліття вирішує, ніяк не вирішить цей конфлікт. Отже, ну, дипломатія поки що демонструє повну свою нездатність. Але я думаю, що нинішня ескалація викликана, ну, зовсім не з невірою у можливостях дипломатії, а конкретними провокаціями, от які при підтримці Росії організовувала і здійснювала Вірменія. Ну що ж, на сам кінець, ви вдало згадуєте назву Мінська група, яка є фактично гарантами режиму тиші в зоні карабаського конфлікту. Які висновки Україна може і повинна зробити для себе, зважаючи на ось загострення на Карабасі? Ну, ви знаєте, що стосується конфлікту самого по собі, Україна давно обрала сторону, давно визначила своє ставлення до цього. Україна послідовно, абсолютно без будь-яких винятків, вилучень підтримує територіальну цілісність, суверенітет Азербайджану, наголошуючи, що при цьому, що Нагірна Карабаська проблема мала би бути вирішена мирним шляхом, тим не менше, ми не ставимо під сумнів приналежність цієї території Азербайджану і, очевидно, ну, в силу своїх наявних ресурсів підтримуємо, ну, принаймні, щонайменше політично процес врегулювання з метою повернення Азербайджану контролю над цією територією. В усьому іншому, ну, очевидно, висновок теж очевидний. Не треба вірити мінським різним групам. От, треба покладатися на власні збройні сили. Зрештою, дипломатія добре, якщо допоможе, але коли вона не спрацьовує, працюють гармати, і вони повинні працювати належним чином для того, щоб у ворога було менше бажань зазіхати на твою територію. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був голова правління благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.